Вітаю, ви дивитесь 12 канал. Сьогодні актуально про роботу поліції на Волині і чи слухняні громадяни залишаються у час війни. У мене в гостях Ольга Бузулук, речниця головного управління Національної поліції у Волинській області. Доброго дня. Вітаю. Вітаю. Так ось, ситуація з поліцією. Яка вона зараз? Де задіяні безпосередньо працівники правоохоронних органів? Ситуація з поліцією стабільна. В нас всі на місцях, всі працюють, несуть службу. Фактично, з першого дня війни всі прибули на роботу в бойовому повністю спорядженні, так і зараз всі ходять. Всього вистачає. Ну, звичайно, що хотілося б більше амуніції, більше зброї і так далі, але на даний момент всі всім забезпечені. Несуть службу як на контрольно-пропускних пунктах, на в'їздах, виїздах з населення, пунктів, так і охороняють публічну безпеку в громадських місцях, патрулюють біля об'єктів критичної та іншої важливої інфраструктури, лікарні, школи, садочки, підприємства, реагують на виклики, які надходять на лінію 102. Частина є в резерві, ну, скажімо так, перебувають в самих підрозділах і виїжджають вже, якщо, можливо, наприклад, на КПП зупиняють, людина здається підозрілою, виїжджає туди слідчо-оперативна група, доставляє в поліцію, допитує, перевіряють, якщо ні в чому не підозрюють, відпускають, якщо є якісь сумніви, викликаються співробітники СБУ і працюють з такою особою, затриманою далі. Але незважаючи на таку тиху ситуацію на Волині, все рівно правоохоронні органи у повній бойовій готовності. Правильно розумію? Так, звичайно. В нас є постійні наради керівництва різних підрозділів з районами. В першу чергу теж не забуваємо їх. Вони в області ведуть тісну комунікацію з головами громад, спілкуються і по доцільності цих контрольно-пропускних пунктів, по інших безпекових питаннях. Всі абсолютно готові, але ми розуміємо, як каже і наш керівник, до речі, також його майже щоденні звернення є на нашій офіційній сторінці в Фейсбуці. Ми зараз ще створили телеграм-канал, є в Інстаграмі, Твіттері, ну, тобто сайт часом лежить, але є всі можливі доступні методи донесення інформації. Він звертається і постійно також розповідає про безпекову ситуацію в області. То ну, все зараз спокійно, і, як говорить він, єдине, що ми можемо очікувати, і дай Бог, щоб цього не було, це хіба що щось, коли прилетить з повітря. Того, що по землі, з кордонів, ворогу точно до нас не потрапити. Кордон, в першу чергу, надійно захищений військовими, прикордонниками. Далі стоїть поліція, ну і далі стоять люди, територіальна оборона, куди також в блокпости входять представники правоохоронних органів. Відповідно, тут взагалі ніяких шансів прорватися. Ви сказали про те, що можливо, було би краще там мати якесь більше матеріальне забезпечення. Збройним силам допомагають зараз усі, хто можуть, і фінансово, і якоюсь матеріальною допомогою. Раніше за допомогою грошовою звернулися і представники ДСНС. Чи є якась можлива підтримка і для працівників безпосередньо поліції? Звичайно, є. Якраз сьогодні ми опублікували, до мене особисто також зверталась дружина одного з поліцейських, не схотіла називатись, я хочу надіслати гроші, щоб мій чоловік був ще краще екіпірований. В нас є профспілкова організація, де є рахунок. Ну, я на пам'ять його не пам'ятаю, але на наших, знову ж таки, ресурсах є. Можна надсилати гроші, можна, дуже багато людей телефонують особисто, пропонують допомогу, підтримку або керівнику, або заступнику, який відповідає за матеріально-технічне забезпечення. Багато волонтерів знають мене особисто, привозять щось теж нам. Ми також формуємо такий резерв, тому що готуємось, скажімо так, до найгіршого, не панікуємо, але готуємось до найгіршого. Дуже приємно, що, я думаю, вже всі громадяни побачили, що поліцейські – це також люди, які готові захищати країну, в яких також є потреби, є свої емоції, є родичі. І зараз немає, що хтось поганий, хтось хороший,
грошей, і приємно, що люди допомагають, і в тому числі працівникам поліції. Бо вони бачать, що ми серед людей, ми так само мерзнемо, мокнемо, переживаємо, не досипаємо, не доїдаємо, і так само готові всі дуже в бій, настрій всіх дуже бойовий, але дай Бог, щоб цих навичок не прийшлося в нашій області застосовувати. Угу. Збройні сили України, військкомати повідомляють про те, що вони повністю укомплектовані, навіть занадто. Теж сама ситуація з теробороною. Якщо людині не вдалося потрапити ні туди, ні туди, чи має шанс зараз особа чоловічої статі, чи взагалі, в принципі, громадянин України потрапити до лав національної поліції, можливо, патрульної окремо? Звертаються і такі люди, тому що таким чином вони можуть найпростішим способом отримати зброю. Але зараз у нас цей процес призупинений. Угу. Люди можуть, щоб отримати, якщо хочуть отримати зброю, то звертаються лише в військкомат і по процедурі. Якщо або отримують в дозвільній системі перелік документів, проходять комісію, проходять все, що потрібно зробити, і отримують такий дозвіл і купують собі зброю. Також люди звертались, я їх направляла в нашу дозвільну частину, яка працює на вулиці 8 березня в Луцьку. В районах також вони повинні працювати. Ну, принаймні, до обіду, якщо вони не на чергуваннях, вони працюють і пояснять. Зараз прийти в поліцію і отримати зброю так не можна, але ще в нас є напрямок – це патрулювання разом з громадськістю. Щовечора і щоранку в нас відбувається інструктаж, коли змінюються наряди. Є люди, які за це відповідальні, і приходили спочатку громадські формування, тобто ті, що офіційно входять в ці громадські формування, відповідно, там більшість людей мають зброю і дозволи на неї, приходили ветерани органів внутрішніх справ, а зараз ми розмовляли з начальником того сектору превентивної комунікації, він каже, прийшло і просто багато звичайних людей, які мають дорогі машини, які мають теж зброю, і просто ставте нас біля якогось об'єкта, ми будемо охороняти. То їх також, але тільки разом з працівником поліції в такі наряди ставлять. Ну, тобто, ось така зараз ситуація. Бо хаосу теж допустити не можна. В перші дні повідомляли, що лінія 102 просто була нереально завантажена. Людям було складно не лише дотелефонуватися, а і безпосередньо працівникам відповідати. Як зараз? Зараз усе налагодилось саме завдяки тому, що ми зверталися через засоби масової інформації майже щодня про те, в яких випадках телефонувати, в яких, можливо, не варто телефонувати. Дійсно, перших 3-4 дні було багато таких оцих інформаційних фейків, не підтверджувалось нічого. Ми звертались. Бачите, підозрілу особу, підозрілий предмет, телефонуйте на 102. Люди дуже багато телефонували, ті дзвінки, які ми приймали, на них усі реагували, але як бачите, нічого не підтвердилось, нас нічого надзвичайного не сталося, ні в Луцьку, ні в області. Ну, тобто, всіх перевіряли, потім ми звертались до людей, якщо бачите, хтось наносить мітки, старайтесь самі затримати, виявити цю людину, або принаймні сфотографувати номер автомобіля, на якому вони пересувалися. Тому що була така інформація, що наші ж люди за гроші з Росії такі мітки ставили. Зараз теж вже ця проблема зникла, такого немає. І плюс, зважаючи на ситуацію в інших областях, де набагато складніші зараз умови несення служби, от, по-моєму, на Харківщині вчора перестала працювати лінія 102, ми перестрахувалися і ввели додаткові два номери телефону, один мобільний, один міський, також їх розміщали на офіційних ресурсах учора, і до них, на них також можна телефонувати. Але я кожного ранку, кожного вечора заходжу в нашу чергову частину, я запитую дівчат на 102, ну і хлопці, вони зараз реально вже розвантажилися, люди також, по-перше, багато виїхали, по-друге, люди побачили, що дійсно вони самі можуть щось робити. Якщо навіть хтось десь лазить по даху вашого будинку, ну можна ж вийти і самому спочатку спитати, що ви тут робите, може це ваш голова ОСББ шукає ті мітки. Оце блимання світла в квартирі, це теж було дуже багато, приїжджали, а це просто лампа світить, бо там ростуть вазони, або новорічні шаліхтарі в когось світять. Ну, мені здається, що вже воєнний час мали б здогадатись самі, щоб такого не робити.
Ну, але такі випадки от теж бували. Зараз, на щастя, кажу ж, завдяки нашій з вами співпраці немає вже такої проблеми. На 102 всі можуть додзвонитись, і поліція на все реагує. Незважаючи на військовий час, залишилися якісь і побутові проблеми? Чи є виклики, там, пов'язані з домашнім насильством, з якимись грабежами чи щось подібне? Бо те, як прив'язують мародерів до стовбів, ми бачимо. І я сподіваюся, що територіальна оборона разом з поліцією і далі так працюватиме. Так, це дуже добре, що вони це показують. І ми ніколи не думали, що будемо жити в той час, коли й офіційні ресурси національної поліції будуть писати слова з матюками відвертими і будуть показувати цих людей, прив'язаними до стовпів. Але зараз це те, що потрібно. Можливо, наші люди дивляться та й стараються, ну, не роблять такого, щоб із ними такого не повторилось. Бо ж кажу, в патрулюваннях в нас дуже багато свідомих людей, причому в вечірні пору доби ще більше, ніж в денну. Ну, тобто шансів взагалі, по-моєму, ніяких для тих мародерів. Сьогодні також був ранковий виступ нашого керівника. Він казав, що таких надзвичайних випадків не зафіксовано. Є дрібні крадіжки, є дрібні дорожньо-транспортні пригоди. Ну, от я вам скажу, за цілий тиждень з початку війни в нас одна смертельна дорожньо-транспортна пригода. Це неповнолітній на мотоциклі збив пенсіонерку 38-го року народження, яка, на жаль, померла на місці. Ну, раніше у нас аварій було дуже багато, загиблих було дуже багато. Ну, принаймні, кожного тижня такі аварії ставались, і інші так само були резонансні злочини. Зараз їх немає. Ми запитуємо на 102, чи є про те ж домашнє насильство, теж немає. Хіба що там якісь дуже щось таке дрібненьке, що навіть не потребують допомоги поліції з фізичного їхнього приїзду, а врегульовують по телефону. Тобто, я не знаю, стрес якось так дивним чином подіяв на українців. Чи продовжують фіксувати порушення правил дорожнього руху? Пересуваючись містом, я про це декілька разів задумувався і маю можливість перепитати. Звертається увагу на грубі порушення правил дорожнього руху, але все ж таки звертаємось до свідомості людей і просимо їх не порушувати. Якщо якісь несерйозні, не дуже грубі порушення будуть, то на них, направду, не реагують, бо є більш серйозні задачі. Зараз, можливо, коли ситуація в нас вже от залишається стабільна, спокійна, то будуть більше звертати увагу на оцих порушників ПДР, але зараз ми їх не бачимо, або, принаймні, дуже грубих порушень немає. Нове правило для українців і волинян, зокрема, це сухий закон – заборона продажу алкогольних напоїв. Чи є і тут якісь певні порушення, зафіксовані поліцією, чи все ж таки більшість магазинів цього дотримується? Є такі виклики, що десь хтось продає підпільно, також на них реагують. І є навіть, коли є час, то є спеціальні наряди, які можуть проводити такі рейди. Але ж зараз всі на одне працюють, на це, знову ж таки, стараються не звертати. Але якщо десь такі порушники є, то, будь ласка, також звертатись на 102. І наряд приїде, належним чином відреагує, тому що, якщо дивитися, як було раніше, 80, а то й 90 випадків правопорушень, злочинів вчиняються в стані алкогольного сп'яніння. У нас навіть от теж було два вбивства в Ковальському районі. В одному з них син був в стані сп'яніння, наніс смертельні ножові поранення своїй матері, від чого вона померла. Тобто був би тверезий, такого може б і не сталося. Чи допомогла заборона взагалі і зменшити, в принципі, навантаження? Я думаю, що так. Якщо 80% порушень вчинялися в стані сп'яніння, на всі треба було реагувати. І це зазвичай закінчувалось тяжким або, ну, дуже тяжкими і тілесними ушкодженнями, і смертельними випадками, то зараз їх нема, в тому числі через те, що люди перестали зловживати. Нашу розмову ви особисто розпочинали із того, що потрібно довіряти офіційним джерелам, вашим безпосередньо сторінкам у соціальних мережах, де є ГУНП Волинської області, Національна поліція Волинської області, от приблизно такі назви сторінок. Але все ж чимало різноманітних фейків розповсюджуються по групах у Вайбері, Телеграмі, і навіть не всі засоби масової інформації перевіряють інформацію, яку отримують. Все ж таки, як залишатися громадянам із достовірною інформацією і не перекидати один одному якісь фейки, які потрібно розповсюджувати, зокрема, про осіб, які нібито прямують до нас із Білорусі, із конкретними даними, з їхнім місцем проживання, і ось вони ніби вже от з секунди на секунду мають бути тут.
Ми, на щастя, не одні на цьому полі боротьби з фейками. До нас активно також долучається і Служба безпеки України, облдержадміністрація, інші структури. Створений от з співробітницею СБУ окремий чат, де вони розвінчують ці всі фейки. Здебільшого там журналісти, бо для яких теж основне перевірити спочатку інформацію. Теж, на щастя, в нас таких переважна більшість журналістів місцевих, вони дуже перевіряють інформацію. Мені здається, більшість з них тепер не бігає за сенсаційністю, переглядами чи табельністю, а краще почекати і перевірити, і тоді дати. Ну, я говорю про сайти, які, наприклад, там, ну, всі читають «Волиньпост», «Волинські новини», «Перший канал соціальний». Я сподіваюся, райони, що вони перевіряють все ж таки інформацію, не встигаю просто всіх моніторити. І вони дуже багато разів перепитують про це в нас, і зараз уже оцей, ця навала фейків трошечки знизилася, але вони все одно є. І ну, найбільша проблема – це чати батьківські, чати працівників, де є люди, де є ОСББ. Там зазвичай так закидається, причому це все, звичайно, не відповідає дійсності. Причому воно дуже давить на емоції людини. Там це точно починається, це точно достовірна інформація, передай іншим. Це від поліцейського, а я там його родичка, чи там від працівника СБУ. От вже з завтрашнього дня, вчора таке було, вас почнуть всіх прослуховувати. У нас 40 мільйонів людей, і як би там нам не хотілося, можливо, в це вірити, росіяни не будуть слухати кожну людину, тим більше людину, яка ні до чого не причетна, нічого не робить, живе десь там в Луцьку, де все поки що спокійно, або ходять поліцейські, заглядають в квартири, в цей глазочок, показують посвідчення, не відчиняйте. Ну і так зрозуміло, що не треба невідомим людям, незнайомим відчиняти. Ми цей в мирний час, ну порівняно мирний час, також зверталися, говорили. Навіщо зараз сіяти цю паніку. Зараз... Але зараз поліція ходить чи не ходить? Поліція лише реагує на виклики, які надходять з лінії 102. Ходити тобто конкретно, просто якщо в двері постукали поліцейські, це фейк і не варто відкривати, варто перевірити цю інформацію, якщо ви не викликали безпосередньо поліцію. Завжди можна зателефонувати на 102 і сказати, що в мене зараз біля дверей поліції, в нас є диспетчер, який бачить повністю, де розташовані наряди. Угу. Нехай він називається. Ну, нема такого, що просто людина не порушила, перебуває в своєму помешканні, до нього прийшов працівник поліції. Такого бути не може. Навіть якби це був якийсь обшук, наприклад, якісь слідчі дії, на це треба також дозвіл суду, щоб він був санкціонований. Якщо таке теж, не дай Бог, буде, то це вже буде і грубе порушення з боку поліцейських. Але треба буде дивитись по конкретних випадках і розбиратись. Для цього також є в нас управління внутрішньої безпеки, яка займається тим, що виявляє недобросовісних поліцейських. Але зараз у нас теж наразі ще таких не виявлено, і думаємо, що й не буде таких виявлено, які десь будуть проявляти якісь отакі незаконні речі. Щодо списку осіб, які нібито вже наближаються і підозрюються в диверсійній діяльності, був такий список, який був робочим для працівників правоохоронних органів. І, очевидно, навіть якщо звернення до засобів масової інформації, якщо якась така інформація службова, або якась, можливо, вам вона, ну, мені б вона б здалася би дивною і підозрілою, тому що там дуже багато фотографій облич різних людей, персональні повністю про них дані. Мені б здалося би підозрілим, що мені надають таку інформацію, і я, звичайно, як також, до речі, журналістка з освітою, перевірила би це і в поліції, і в СБУ. Ну, ми всі дівчата, там прес-служби всі в чаті. Однак дехто не перевірив цю інформацію, запустив її в ефіри і, ну, просто питання до них, що ви цим досягли. Чи може загрожувати згодом подібним ЗМІ якась все ж таки кримінальна відповідальність за розповсюдження такої, як, наскільки я розумію, інформації секретної і що стосується Служби безпеки? Бачите, там якраз не йшлося про те, що це секретна інформація. Так само я не можу сказати, чи вона правдива, чи неправдива. Тому що мене про це ніхто не запитував. Вона для мене пройшла і вона для мене не була на той момент пріоритетною. Вона була важлива для інших служб. Але тут більше питання журналістських стандартів, чого хотіли добитися, чого в результаті добились. Якщо скріншоти
з сюжетів пішли знову ж таки по тих чатах, де найбільш уразливі люди в ОСББ, де люди літнього віку, чи батьківські чати, де батьки, які мають маленьких дітей і так далі, вони теж всі валом почали їх переадресовувати мені, чи це правда. Я говорю, що на це не звертайте уваги. Якби була офіційна інформація про якихось осіб, які десь наближаються або перебувають в розшуку, вони б, ця б інформація з'явилася б на наших офіційних ресурсах, на ресурсі, на сторінці СБУ. Такого в нас не було. І в будь-якому разі теж логічно подумати, навіть якщо цей список прийшов до вас, є дуже багато правоохоронних структур, які, повірте, знають про цих людей, знають різними своїми методами, що ті підозрілі особи, чи колишні правопорушники, чи злочинці, чи зараз вони щось наробили в розшуку, ми знаємо, що з ними робити. Є спеціальні служби, є ряд методів, які дозволяють і слідкувати за ними, і знати, де вони, і що вони. Тому поки не треба допомоги громадськості, то ми їх не закликаємо виходити і вже в кожному перехожому бачити злочинця. Знаєте, це також не, ну, до добра це точно не приведе. Я зрозумів з нашої розмови, що правоохоронні органи продовжують свою роботу, більше того, в посиленому режимі, і про будь-які фейки, про будь-яку інформацію, яку нібито ми отримаємо і маємо затримувати особисто людей, правоохоронці працюють, і в першу чергу потрібно повідомляти їм на лінію 102, яка, як ми почули, працює абсолютно стабільно. Більше того, для цього можна використовувати і спеціальні телеграм-боти, які є абсолютно легальні, державні, і там так само можна сміливо повідомляти інформацію. Ви не будете за це абсолютно ніяким чином там покарані чи щось подібне. Всю цю інформацію обов'язково перевіряють і обробляють, адже це в першу чергу завдання правоохоронних органів. Я вам дуже дякую, так, Ольго, що знайшли час поміж всієї цієї роботи і навали різної інформації, і правдивої, і неправдивої, поговорити зі мною в студії 12-го каналу. Дякую вам. Я нагадаю, що у нас у студії була речниця головного управління Національної поліції у Волинській області Ольга Бузулук. Залишайтеся із 12-м каналом. Ми продовжуємо вас інформувати лише правдивою і перевіреною інформацією.